Декілька тисяч будинків зруйнувала масштабна повінь у Великій Британії. Річки вийшли з берегів через шторм Крістоф, який прогримів напередодні. Об'єкти для хворих на ковід використовують для евакуації населення, що постраждало від природного лиха. Чи готова влада країни до подвійної кризи? Дивіться в сюжеті. Біда не приходить одна. Кілька днів тому над Британією зафіксували потужний шторм Крістоф, після чого синоптики попередили про сильні опади в Англії та Північному Уельсі. Через це рівень води в річках став небезпечним. Вода почала виходити з берегів. Повінь буквально заповнила вулиці, міст та житлових приміщень. Близько 2000 об'єктів нерухомості були повністю затоплені. Наразі евакуація триває, її ускладнюють постійний сніг та дощ. Поліція Північного Уельсу заявила, що допомагає пожежній службі рятувати британців від стихійного лиха. Жителів затоплених районів закликали евакуюватися раніше, ще до того, як ситуація стане критичною. Проте через локдаун та страх залишити свої домівки не зробили цього. Куди ви евакуюєтесь під час коронавірусу? Ви не хочете нав'язувати себе іншим людям. Ми намагаємось утриматись як можна довше і сподіваємось, це пройде. Очевидці розповідали, що багато людей, які погодилися на евакуацію, просто не мали куди піти через карантинні обмеження. Багато евакуйованих були людьми похилого віку. Вони були збентежені тим, що відбувається. Вразливі категорії громадян були переведені в готелі. Влада закликає людей не намагатися уникати евакуації, адже це може бути небезпечним для їхнього життя. Це завжди право людей залишатися, де б вони не були. Але це дійсно доцільно. Дотримуйтесь порад. Якщо вам скажуть залишити свій дім, ви повинні це зробити. Радник Річард Кілпатрік розповів, що був одним з тих, кому доводилося терміново евакуюватися до місцевої мечеті. Пізніше він допомагав поліції стукати жителям у двері та просити покинути помешкання. Атмосфера, як мені здається, була сумішю тривоги та недовіри. Рівень води в деяких річках спав, проте синоптики не поспішають заспокоювати, адже повені ще очікуються. Наразі існує майже 200 попереджень про повені в Англії та ще 33 у Уельсі. Прем'єр Джонсон додав, що уряд повністю готовий до подвійної кризи з причиною повінню та пандемією. Усі ковід-об'єкти будуть доступними для людей, які змушені евакуюватися. Юлія Рибчинська. Новини «Правда тут».